кілька каналів, гондоли і площа Святого Марка. Думаєте, ми про Венецію? А от і ні. Усе це є в китайському казино The Venetian. Воно розташоване в Макао, ігровій столиці Азії, і є найбільшим казино у світі. Його площа разом з територією готелю майже 10 гектарів. Але відвідувачів вражають не лише розміри. Усередині казино оздоблене фресками, картинами італійських художників і вишуканими колонами. Саме тому сюди часто приходять не лише, щоб випробувати долю, а й щоб побувати в Італії, не виїжджаючи з Китаю. До того ж, вхід у The Venetian безкоштовний, і ніхто не вимагає спеціального дрес-коду. А хто таки прийшов сюди заради азарту, з поганим настроєм у разі програшу не залишиться. Тут часто виступають найкращі танцювальні й циркові колективи планети. Безкоштовні циркові вистави стали родзинкою і ось цього казино в Лос-Анджелесі. І назва у нього відповідна – Circus Circus, тобто цирк. Тут найбільший постійний цирк у світі. Просто під час гри над головами відвідувачів виступають акробати. Більше того, це перше у Лас-Вегасі казино, орієнтоване на інтереси цілої сім'ї. Поки батьки витрачають кошти на першому поверсі, на другому діти бавляться у парку розваг. Саме тут знімали відомі фільми «Страх і ненависть у Лас-Вегасі» та стрічку про Джеймса Бонда 71-го року. Але казино найбільше прославилось завдяки не кіно, а пограбуванню. 20-річна водійка Хізер Толчів поцупила звідти 3 мільйони доларів. Вона працювала водійкою, перевозила великі суми готівки, але кошти до казино так і не довезла. Потім перевтілилася у бабусю на інвалідному візку та покинула країну. Втім, згодом крадійку таки викрили і засудили. А це казино Монте-Карло. Його вважають найкрасивішим у світі, бо може позмагатися з найбагатшими палацами світу. Кришталеві люстри, червоні хідники і статуї. Його відкрив ще у 19 столітті принц Карл III з династії Грімальді. І саме це казино не тільки врятувало сімейство від банкрутства, а й переповнило казну Монако. Хоча виторг казино робить завдяки іноземцям. Громадянам Монако заборонено не лише тут грати, а навіть просто заходити всередину.